Володимир Підпалий, Бачиш між трав зелених. Бачиш, між трав зелених, як грудочки пташата. Станьмо ось тут, навшпиньки, спокій їх берегти. Може, не зможу батьком, стану їм старшим братом, будь їм маленьким, сірим, просто сестрою ти. Каже, що не зумієм, не маєм любові і хисту. Що ти, а руки, серце, куди заховати їх? Яструб розбійник свисне раптом над беззахисними ляже на нашу совість, за нашу байдужість, гріх. Треба в житті любити гаряче і багато сонце, дощі зернисті, дорогу в пилу, траву. Бачиш, в гнізді малому, як грудочки та шата. Немічніші, невміло ворушаться і живуть.